Звичайно, брате. Ну. Я скупився в Москву, бо там дуже дорого їсти. І от що я купив, щось покажу. І на що це знімає? Скажи мені. Це нормально? Да. Нормально мене знімає, бачила? Да. Це стрес знімає. А це нормально, ти считаєш, Таня? І звичайно, да. Короче, от шоколад, віксі, снігерси. Економлю. Економлю. Кому воно треба? Горіхи взяв. Це з таких сміються в інтернетах, з таких, як ти. Ружу, просто тупо чорту. Тупу кашу. Такі в інтернеті кучу бабла заробляють. Хто? Отакі, що відео знімають. Які дурак за це платить? Домашня атмосфера. Тортик з мамою поїли, тут перед Москвою посиділи. І все, йде в Москву. Братва з Тернополя подогнала. А, лови ключик. Оу. Давай. Привет. Вже, да? Все, ми виїхали в Москву. Купаємося, Серега, давай до озера. Йдемо на озеро купатися. Да, Серега? А я хаваю. Що це там? Київ! Що там таке? У нас вже є опит, Серега, на трейлах ми построїли. Так що ти можеш газ відпускати, ми будемо вжиматися і машина буде їхати. Як в приземочки. Будемо вкатувати машину. Ще не видно. Ми на границі, коротше, стоїмо. А мене видно? Тебе не видно. Серега нас прокачував всю дорогу, ти крепчик опустив. Ми стоїмо на границі, Сереги нема, побіг зелену карту робити. Прямо перед цим шлагбаумом. Ми стоїмо між українською і російською границею, і Серега не взяв довіреність на машину. Фонарик, він на лицо мути, все видно. Мішка якийсь. Що? О, ти буде розсвітлюєш. А, ну так я не хочу, знімай, да, покидь. Щоб побачити, не знімаю на границі. І коротше це, і Серега пішов рішати на русську границю пішком, українці пропускають нас, пішов рішати, але вряд ли нас пропустять, треба буде вертатися. Історія повторяється в Росії. Брат, що ви здесь стоїте? Здравствуйте. А водитель? С водителем связь є? С водителем. Телефон водителя. Сейчас включу телефон. Я та Серега включу нас. Значит, что? І ще ж, ми ще на границі, чи буду ловити. Ну є водія? Номер є, да, зараз попробую набрати. СОС не встановлено, СІМ не встановлено, зараз спробую. Тобто... У нього 3 хвилини, скажи, він біля автобуса тут стоїть. Хорошо. Єс, єс. Алло, короче, тут возвращайся быстрее сюда, за 3 минути сказали прийти. Сказали, щоб ти був через 3 минути біля машини. Ну, пограничники сказали, короче, підійшли до машини, сказали, що ти пішов. Уже. Угу. Ну, сказали, что уже еще сюда, давай. Быстрее. Сейчас буду. Ир, ты хотя бы говори, что я буду плакать. Я подавав, що не
Така тема. Один розрішив, один ні. Коротше, кажуть, що на границю не пустили, типу. Кажуть, типу, їхати робити в цю фігню. Як вона? Довіреність? Довіреність. 5 ранку ми на границі стоїмо. Будемо спати. Ми приїхали в Чернігів, Серега пішов ділити до нотаріуса довіреність. І якщо він зараз робить, ми опять їдемо на границю в Москву. Опять один день постояти їдемо. Як кажеш? Один день просто. Ждемо, поки Серегін батя сходить і зробить документи. Довіреність в Рівному, щоб вислати сюди. Тут ми домовилися в Рівному. Кому не дзвоним, ніякий нотаріус не хоче це брати. Серега, скажи мені, як можна на чужій машині на границі їхати без довіреності? Ще раз на камеру. Ви не відмінили довіреність? Так. Йо-моє. Залишилось 2 години до закриття нотаріуса, якщо ми не зробимо довіреність, ми нікуди не поїдемо. Через 2 години закриється, ми тут на 3 дні застрянемо. Там, коротше... Тисяча вісімсот, і мало того, що треба ще знайти чоловіка, який перестарше, який оцей розпишеться. Не знаю, кислива. Коли я в Краснодар мав вертатися, то що вже там вже було пожорстче, типу, і не вернувся, я типу, не жалію, що не вернувся. Тут так само треба. По-любому до кінця вже їхати, шукати варіанти, як добратися. Це по-любому того стоїть, вдома не можеш робити. Серега не тагається в програму, коли нервується, рішає. Короче, скинув йому на електронку, він, короче, в 2:30 понесе баті, цей чувак все оформить і отдасть, короче, довіреність Андрюхі, Андрюха, короче, електронку відправить, короче, їй, і вона, короче, зробить, короче, перевод, зробить, короче, всю хуйню тебе. Вона до якої працює? До 3 години, короче, ну, вона, типу, мені це все зробить і домой. Там пишуть за домовленістю, типу субота-воскресіння за домовленістю. Коротше, вона нам зробила і все, і домовить. 600 гривень, коротше. Я вже запитаю, я запитаю 50 гривень, знаєш за що? Ти будеш ржати, коротше. За те, що вона розпечатала, да, зробила сканер і відправила електронку. Так? Да? Дєня і Тарас п'ють чорний квас. Що, Серега, давай. Що? Каже, давай, я перехрещу щось. Я не став сімозон, може дорога лучше піде. Настроєння ж піднімається, і CDC після русского репа просто. Ну, ми вже вертаємо, вже настроєння має бути хороше. Та ще така музичка, ти чо? Чуєш, Мір? Дивися. Вітаємо в Росії, ля. Вітаємо в Білорусі. Це як ти пішком ходив, да, поприходу? Так. Да. Українську границю без документів, без пропуска, без ніхуя. Та через таможню, блядь, ніхто нахуй не повірить. Та тільки українську, ти до русської дійшов? Так, да, і до русської дійшов. Ну, так ще ніхто не робив рекорд. Може, книгу рекордів Гіннеса ще запишуть. Може, канал? Іван, бачу. Просила нас, коротше, перший раз в житті воєнники показати, і нікого не було, крім Сереги, воєнника. Мали розвертати, Серега показав воєнник, нас пустили, ми приїхали українську границю, і з ним перед російською зараз.
Не палі мене, ти чого так жорстко? Що, реально, ми виїжджаємо з границі? Да. Блін, 9.33. Добре, що ми виїхали. Спустя півтора суток, навіть більше, ми переїжджаємо кордон Росії. Все, можете пукати. Поздравляю вас. Все, ребята. Поздравляю, Серега, тебе з першим корпоратним кордоном. Декларую документи себе. Продовжить. Малаховка. Єсть. Готово. Все, пацани, в Малаховку до Бендероні. Так, хто там перший раз реально в Росії? Пацани, хто перший раз? Кажіть. Як тобі Росія? Як тобі? Я ще не знаю, що зараз. О, дивись, вон, Росія, чувак. Зараз заїдемо, знаю. Та куди? Вже Україна та сама, нагрес Білорусь. Що я тобі за Тополянську? Ой, що там розстріли? Так ми отам їхали, смотри, з тої сторони. Ми ще їдемо далі. Продовжуємо їхати по прямой. Заїхали в Росію. Заїхали в Росію, 180 км до першого повороту направо, Брянська. Сорі, що розбудили. Ми приїхали до чувака. Коротше, в групі Roll All Day вилишив об'явлення, хто приймав нас всіх п'ятерих, типу, в Москві, якийсь лівий чувак отозвався, який нас зовсім не знає. І зараз ми до нього приїхали, побачимо, що за чувак. Респект групі і цим чуваку. Раз спить. Побачимо. Власне, як ви думаєте, хороший час був? Чи забирав всі байки і поріжемося? Привіт! Привіт, Максим. Максим, Серега. Максим, привіт. Я от вище. От каша, коротше, ще з третьом будемо хавати кашу. І вриватися на соревнування сразу. Мутіші. Ставиш колесо? Я живий.
Мы приехали в Мытищинские дёрты, здесь контест. Мы только что приехали, ехали двое суток, две ночи не спали и решили заехать на контест к ребятам на дёрты, чтобы раскататься и не сразу дропать большие дропы. Артём, скажешь сейчас? Я еще не смотрел, сейчас буду смотреть. Артём выспался, он может кататься, я тоже попробую покататься, но мне болит голова. Тарас, что там? Все отлично. Все отлично. Вырываемся на контест, пацанам.